27 вересня в світі відзначають Міжнародний день туризму. Традиційно останні декілька років Закарпаття долучається до святкування запроваджених з цього приводу ряду подій, що триватимуть впродовж цілого тижня. Цього року представники влади і туризмознавці краю анонсують 4 основні та декілька додаткових заходів. 19 вересня на базі історичного центру «Совине гніздо» буде відбуватися конференція зі статусом міжнародної «3Т в Закарпатті. Технології, туризм, транспорт», під час якої ми обговоримо нові проекти для закарпатського туризму. Зокрема, буде обговорено утворення координаційного головного офісу сталого розвитку туризму в Карпатах. Це буде один з трьох центрів в Європі, який буде координувати питання розвитку туризму в Карпатах. Крім цього, для 8 туристичних операторів Чеської Республіки в області презентують спеціально розроблений чеський туристичний маршрут. Для всіх охочих 22 та 23 вересня в Ужгороді пройде 16-та міжнародна туристична виставка «Тур Євроцентр Закарпаття-2017», до участі в якій вже зареєстрували 60 учасників з України та 4 західних країн-сусідів. Хочу наголосити, що 4 країни, окрім України, зголосилися до участі та подали свої заявки до того, аби представити свій потенціал. Це традиційно наші сусіди, але на відміну від минулого року їх зараз більше. Минулого року ми їх мали 2, цього року ми маємо 8 учасників туристичного ринку, які будуть брати участь у роботі виставки безпосередньо. Для активного розвитку туристичної галузі в області створили громадську спілку під назвою «Регіональна туристична організація Закарпаття». Її президент, відомий закарпатський туризмознавець Федір Шандур, каже, мета створення громадської спілки – саме в представленні туристичної продукції краю на всеукраїнському та міжнародному рівні. Ці 4 місяці, перші 4 місяці її створення і до нового року – це буде здебільшого бюрократично, інформаційно, теоретичні наповнення самої діяльності організації. Їй мінімум треба хоча б рік, щоб у неї повірили, що це не хоч щось нове, тимчасове, умре, завтра закриється, ще одна надбудова, непонятно. Сюди включені ті, хто хотів, так, ті, хто елементарно прийшов, елементарно показав своє обличчя. Крім офіційних подій, заплановані також і додаткові. А саме виступи гуртківців Закарпатського центру туризму, різноманітні екскурсії, а в Ужгородському замку пройде фестиваль середньовічної культури.